свято Стрітення Господнього семінаристи нашої духовної семінарії в Брюховичах на запрошення архієпископа Мечислава Мокшицького прибули до митрополичої курії, щоб разом ще раз колядувати та розділити радість Різдва Христового. Після спільної молитви семінаристи представили господарю дому імпровізований різдвяний вертеп та разом колядували. Дякуючи семінаристам за коляду, архієпископ Мечислав Мокшицький закликав їх берегти та поширювати традиції прославляння народженого Господа спільним колядуванням та відвідуванням один одного.